Часто шлях набагато цікавіший, ніж результат. З вами програма «Без гриму», мене звати Юрій Ширко, і ми починаємо. Його обожнює глядач і зневажають академісти. Він зумів створити в невеличкому місті один з наймодніших оркестрів України. Це заслужений діяч мистецтв України Геннадій Фіськов. Доброго дня, Геннадій. Привіт. Вітаю. Вітаю. Геннадій, я зайшов перед нашою зустрічю на сторінку Facebook, твою сторінку Facebook, і там дуже багато про музику і дуже немало про політику. Чому ти, скажи, будь ласка, чому ти в музиці, а не в політиці? То слава Богу, що я не в політиці, то я би не встигав би за діями наших політиків. І однозначно я не хочу замурзатись в те все. Угу. Я займаюся творчістю і мені це подобається. В музиці не мурзаєшся? Буває. Але це моя стихія і я там себе реалізовую. Бо я себе не бачу в політиці абсолютно. Я не можу так правдиво брехати людям, як роблять це політики. А скажи, будь ласка, чому ти вибрав саме музику? Ти сказав, що це твоя стихія. Та не вибрав. То мене з дитинства, отак сказали, іди в музичну школу, потім в армії легше буде. Я й повірив. Було легше? Я не знаю, бо і в армію не попав. То, само собою, якби покотилось і дійсно себе там знайшов. А як пройшло твоє дитинство? От який ти був в дитинстві? Я б не сказав би, що в дитинстві я був, наприклад, там, якщо музикант, то такий чемний, абсолютно не чемний. Займався на акордеоні. З заздрістю дивився на хлопців, які бігли грати в футбол, а я мусив вперти в ту музичну школу, але ходив. І слава Богу, потім поступив в Рівненське музичне училище, а потім консерваторія, тобто далі себе покотилося. Але знаходив ті сили, щоб не побігти в футбол грати, а піти в ту музичну школу. А хто заставляв ходити? А віриш, ну, я поважав труд батьків, які платять за ту музичну школу і ставлю якісь надії, що мені це сподобається і я в цьому якось буду реалізовуватись. Спочатку це було чинником цим, а потім то дійсно чинником вже то хотілося робити. Угу. Тобто я прекрасно розумію тепер, молодь, які от музичну школу, їм не хочеться, бо період ломки по-любому є. Але себе заставити далі йти по тому шляху, то це треба трішки мати сили. Я знаю, що ти виріс без тата, так, практично? Ви з мамою росли разом? Ну, так, вийшло, так. Були. А це якось впливало на твоє життя, чи ні? Зараз? Взагалі? Шлях? Це. Я думаю, що так. У мене дуже тісні відносини з дітьми. Угу. І діти знають, що таке батько. І діти знають і завжди за якоюсь порадою, за якимись, не знаю, аби так, я можу так зробити чи так. Тобто, і вони зі мною радяться, і це мене тішить. Ти пробачив тату, що він тебе залишив, чи ні? Та, я думаю, так. Час розставляє все на свої місця просто. І час розставив так, що ти створив проект Brevis. Це симфонічний оркестр. Це відбулося в 2004 році, правильно? Я вже не пам'ятаю, так. А я вичитав, що в 2004-му. І скажи, от які зараз же ж карантин, які проблеми в оркестру? Проблема абсолютно величезна. Оркестр хоче на сцену. І я так само хочу на сцену реалізувати проекти, які є в задумах, і вони вже аранжировки написані. І то було маячок в текстильнику, що ми майже виступаємо, тут не виступаємо, знов то відтягується. Потім мали бути прекрасні, були переговори, наприклад, в Словакію ми мали їхати з класними концертами, теж все. Ясно, що, я надіюсь, просто перенеслося, не зупинилось.
є проблиск завдяки текстильнику, що 18 квітня ми нарешті вийдемо на сцену і зіграємо наш улюблений, я так впевнений в тому, що один з улюблених проєктів Classic Cover, де класична музика звучить в абсолютно різних стилях. Як я кажу, академісти на це глянуть з великими очима, я думаю, здивуються, а пересічний слухаєш тим більше. Тобто там Моцарт звучить в латиносі, чи там Чайковський в рок-версії. Взагалі Чайковський звучить в рок-версії? Ну, я знаю, що в тебе як диригента є манера щось видавати, показувати, як це має. От ти так робиш, якось міяв-міяв, такі штуки. От дай Чайковського в рок-версії, зараз покажи людям, як це має бути. Я не знаю, як це зараз так. Ну, я не можу Чайковського зараз в рок-версії, ну це зовсім інше. Перше ліпше. Я можу показати, і то я не знаю, чи це той матеріал, рок-матеріал, той, що у нас є рок-легенди, які вже налічує, там я вже не знаю, скільки класних треків. Ну, то це ще я якось можу. Ну, все ж таки, Чайковський в рок-версії, все рівно він, я покажу його академічно. Півзалу вигідно? Ні. Дуже не вигідно, але, ну, повірте, тяга до глядача і тяга до сцени все рівно переважає ці умови, в яких ми знаходимося. Я ж кажу, ми і оркестр, і я задоволені вже на півзалу прийти і працювати. Реалізувати, звісно. Я прочитав про фобії диригентів. Одна з найбільших фобій диригентів – це набриднути оркестру. Тебе є така фобія? Не. Точніше, що ти робиш, щоб не набриднути оркестру? Отак? Не набриднути оркестру. Я завжди тримаю в оркестрі корпоративний дух. Він має бути, навіть якщо ми не на сцені, ми однозначно маємо зустрічатися, поговорити, порадіти за один одного, чи якась там, наприклад, абсолютно побутова там ситуація, чи здоров'ям, чи, я не знаю, там щось виручити, абсолютно весь оркестр кидається на допомогу. Тобто, це вже з роками, це колектив. І я можу сказати, що це колектив, а не просто прийшли. Тобто ви на корпоративах суто радієте за сутєю? Суто ми радіємо за чашкою кави. Прекрасно. Ми радіємо. Дуже, дуже інтелігентний колектив. Наступне запитання. Скажи, будь ласка, ти став зовсім недавно виконувач обов'язків директора музичного училища, Рівненського музичного училища. Нащо воно тобі? Це гроші, амбіції, чи це якісь от бажання реалізувати щось? Амбіції – це однозначно, тому що я, знаючи по ще оркестру, коли він формувався і ставав на такі свої рейки, та, то було дуже багато організаторської роботи, яку я і робив. У мене тоді не було ні менеджера, який би там мене це все робив, а я собі спокійно виходив на сцену і бавився. Та? Тобто це все було на моїх плечах. Я знаю, що таке менеджер і організатор. Тобто я прекрасно усвідомлював, куди я йду. І однозначно я хочу розвинути училище в тому, що це є на наших теренах, це якраз є та кузня тих кадрів, які потім виходять, люди вже сформували собі музиканта, і вони виходять і залишаються чи в Рівному, чи поїдуть, наприклад, до інших міст. Хоча отут величезна проблема, я хочу, щоб вони після до того, як прочились в консерваторіях по інших, там Львів, Київ, Одеса і так далі, Харків, вони поверталися в Рівне. Щоб вони тут якраз і збагачили. У нас дуже велика проблема з цим. Потік музикантів, які уходять, а не залишаються в нас. Тому це така концептуальна далі мета, щоб вони верталися. А молоді дати розвиток. І я ж кажу, не тільки навіть
академічні. Тобто я хочу, щоб вони знали, що таке рок-музика, що таке джаз-музика, що таке естрада, ну, тобто не тільки так вузькоакадемічно. Я знаю, що в училищі, музичному училищі, там дуже хороший педагогічний склад. А що треба терміново змінювати? Віж, дуже багато, що потребує? Там багато змінювати, там не то, що змінювати, там треба просто зараз банальне фінансування, які потрібно, купа проблем, там від даху до комп'ютерного класу, до студії. Тобто це зараз в мене нагальне питання, пошук тих грошей, і щоб було інвестиції, пішло в училище, щоб вони якраз і зразу великих, таких, щоб, знаєш, змін кардинальних, то абсолютно там не потрібно. Тобто, бо дійсно викладацький склад дуже класний, і з ним йому тільки вони не від мене, і взагалі вони не мають знати, що там дах протікає там чи ще щось. Та, і в тебе такі просто не кажи про це. Створити умови, що вони так само і працюють, навіть цього не замічаючи, а це вже все має зробитися. В тебе сім'я, так? В тебе діти, в тебе дружина. Дружина — це кохання всього твого життя? Ну, я думаю, так. А хто керує в сім'ї? Ти чи вона? Хто головніший? Та ясно, що я такий старий підкаблучник. Серйозно? Ні, ми знаходимо завжди компроміс в усіх питаннях. Але в мене вже з досвідом старий воїн. Я знаю, що треба дослухатись, ліпше змовчати. І тоді знайдеться компроміс. Тобто ти мовчиш, вона говорить? Я думаю, так ліпше буде. Ага, зараз ти можеш їй сказати все, що хочеш. Кицюня, люблю, поважаю, цілую завжди. Дякую. Я думаю, що їй дуже приємно. Генка, твоя найбільша залежність. От від чого ти найбільше залежний в житті? Сказати сцена — це все ясно. Да? Ну, це воно, ну, щоб так залежний. Напевно, від тих людей, які поряд. Бо все ж таки диригент, да, от як вже сталося, що диригент — це професія сталася, да, то диригент — це ж робота з колективом. Да, це мають бути люди, які от перейнялися і тобі довіряють, і за тобою йдуть. І якщо забрати оце коло таке, яке створилося, не весь там оркестр, да, а там вузька така от кістяк. Кістяк. І я від них залежу дуже. Залежність є, так. Прекрасно. А скажи, будь ласка, який тебе найбільш профуканий шанс в житті? От щось, що могло би трапитися, і ти не втримав цього. І жалію про то, чи? Ну, неважливо, жалієш, не жалієш, просто профукав. Але якийсь такий от крутий, серйозний шанс. Але я зразу кажу, я не жалію про це взагалі. Були задуми, коли Бревіс був, ну, я надіюсь, є на гребені, на хвилі такої популярності, та, і у нас ми концерти гастролювали. Тобто в мене було багато пропозицій бути як, наприклад, гастролюючим просто диригентом з тої програми. Бо дуже такого ще було. Зараз то, я так бачу, кожна жмеренка вже їздить і грає рок-версії, знаєш, так. На той час це було так доволі поодиноко, і на той час були пропозиції, що я був як гастролюючий диригент, береш партитури, там, та, і поїхав в інше місто. Я, слава Богу, від цього відмовлявся, відмовляюсь, тому що за спиною є і були і є ті люди, яких я просто не міг сказати, що типа, а зараз я не з вами, а я поїду з кимось працювати. Тобто собі дозволити оцей, можливо, навіть така моральна зрада. Я не знаю, можливо, це так голосно сказано, я не знаю. Але я цього не міг зробити, хоча пропозиції були. Що тебе найбільше принижує в житті? Або в професії взагалі? От що тебе найбільше принижує? Необізнаність. Недосвідченість. Стосовно тебе? Ні, стосовно та людина, яка там, наприклад, буде там от. Необізнаність. Наприклад,
і недосвідченість, якесь недовиховання, ну, можливо, якось так, да? Навіть з елементарного прийти просто вчасно, а не там навіть запізнитися. Я цього просто не переварю собі. Я прийду сам на півгодини раніше, ніж потрібно, але я ніколи, ну, повага до тої людини. Ну, певно, так. Угу. Як ти уявляєш останню годину свого життя? Ой, оркестру я вже був, замовив. Твір музичний? Так, да, який буде звучати. А що буде звучати? У мене, до речі, хитаються зараз це, я, напевно, їм перед це. Ну, бо спочатку це було щось з Депішів, то, напевно, One Caress. Матеріал такий, трек дуже потужний. Я щось таке думав, зараз знаю, може там смаки ж міняються, можливо, зараз буде Рамштайн. Ну, не знаю. А можливо, якась лірика. Тобто, хоча не дуже хочеться. Якщо я представлюся... Година ціла, не знаю. Якщо я представлюся перше, то мені вельнеш шоу мозговом. Добре, ми вже домовилися. Так, будемо про життя говорити. В чому сенс життя Геннадія Фіськова? Нащо це все? Тільки розвиток. Ну, тільки сенс життя. Та, знаєш, кожен раз приходячи додому, і ти, я мимоволі сідаю за комп'ютер і щось пару тактів хочеться написати того аранжування, яке потім ми зможемо представити людям. Тільки самореалізація і рух вперед. Скільки раз було, що руки опускалися, але знаходили сили і підтримка людей, і да. Ну, напевно, так. Що важливіше, любов, гроші чи робота? Та ясно, що любов. Гроші. А роботу ти любиш, і ми зараз будемо переходити до блоку завдання від ведучого. Тут ти не сам сьогодні, ти прийшов з гостем. Будь ласка, представ його. Ну, як завжди представляю на всіх концертах, і громада розриває його потім на автографи і закидають квітами і поцілунками. Улюблений з публіки Володимир Мазур. Я ще бачив, коли він виходить на сцену, то жінки беруть коштовності, тривають і кидають йому під ноги. Так, я ж кажу. А і ще й автографи в нього беруть, а не в мене. За гроші. Володимир Мазур. Запрошуємо Володимира. Привіт. Привіт, Володя. Наскільки я знаю, то ви дуже багато років разом. І взагалі от мені сказали, чому ця ідея виникла, що вони, оркестр, знає тебе вже по манері диригування настільки, що може без партитур, без оголошення виконувати ті чи інші твори. Зараз ми це перевіримо. Ви поміняйтеся, хлопці. Гена, ти ставай туди, бо диригент не може сидячи диригувати. У нас є тут конверти, на них написані назви творів, які ти будеш, Гена, виконувати. Але Володя... з рок-версії. Ну, з рок-версії. З тих, що я в тебе запитав, ти сказав, що я їх класику, знаю. Класику, то я так... Ні, класики не буде. Класики Чайковського не. Нема. Нема Чайковського. Нема Чайковського. Володя, твоє завдання відгадувати. Або не відгадувати. Як вийде? Побачимо. Який з тебе, Гена, диригент? Який з мене диригент? Пана видно по халявах. Так. Що у нас? Дай сюди, я можу на камеру зараз показати дуже. Так. Володь, готовий. Так. Починається це завжди так. Ти там, але ж ти бачиш то все. Отак я диригую. Ну, академісти би за це, ну, ти сам розумієш. Мене би розп'яли. Ну, але такий жанр. Що це, Володя? Я думаю, що це Депеш Мод. Браво. А ти можеш щось наспівати, Володі? Добре, давай наступний. Ох ти. Давай. Ох ти. Володя, все починається з його. І з таким, ну, і є ще соліст. Uh.
Отак і диригує, до речі, в цій дорогі. Та люди за це гроші платять. Заходять перед входом в зал, каже, треба на цього шизофреніка сходити. Нормально, який ти диригент. Ні, тут я не затрудняю. Володю, ну, не позорь мене. Ну? Ні? Ні? Я такий, о, мочимо таке. Не пам'ятаю. Ну, покажи це. Я що показав. Так? Да. Я інтерсепне. Угу. Давай. Останній. Ага. Ну, да, я знаю. Ну, шоу мозгово. Да. Шоу мозгово. Да. Заспівай кусочок шоу мозгово. Три, три, приспів. Раз, два, три. Шоу мозгово. Шоу мозгово. Друзі, і шоу продовжується. Зовсім скоро ми переходимо до іншого павільйону. І там ми побачимо, на що здатен Геннадій Фіськов. Попереду рубрика «Хто на що здатен?». Не перемикайте. Юрій, ви просили щось показати. Я не знаю, якби було зараз десь на природі, я би вам зготував би бокрич. Але так як ми в зовсім іншій локації, казав щось показати, яким от що стати за клавіші і з відомим солістом щось почати грати. Не, тому що дуже буває багато випадків, ну не так багато, як але буває. Та, що, наприклад, наш дорогий клавішник запізнюється і на концерт, і він доїжджає, нас там доганяє в дорозі, і тут уже концерт, і треба щось викручуватися. До речі, такі ситуації буває. І мусив декілька разів вставати вже прямо на концерті за прекрасний інструмент, як клавішний. От. Тому щось вирішили з Володькою на це, з нашого репертуару маленького. Да. Саксофон Володимир Матлах і людина, яка пройшла шлях від диригента до піаніста, Геннадій Фісько. Дякую, хлопці! Дякую.